Аня, всем привіт. Дякую за підписочку. Піхібочки. Саша Тарасюк, дякую за трояндочку. Забираємо всіх топчиків, всіх, хто спливає за чатиком з подарунчиком, всіх забираємо до себе, друзі. Кудряшка. Нічого, нормальненько. Тільки що не спала ще сьогодні. Ну так норм. Слава Україні! Героям слава, Максимка! Де сидиш? Скучаю. За мною? Хто це такий, юзер? Хто це такий? Хто це за мною скучає? Давайте, дружненько, потопаємо трошечки по екранчику. Віталій, привітики, привітики. Владосик, дякую за подобайки. Андрій, що ти, Андрійка, робиш? Влад, дякую, дякую. Віталік, привітики. Гарнюню, пахімчики, приємненько. Ти чого не спиш так рано, бо я ще не лягала сьогодні спати. Юсер, дякую за подобайки. Владос, дякую, дякую, дякую. Віталік, пасімочки, топим, топим, топим. Петро, привіт, привіт. Рома, привітики. Волчара, привіт. Андрій, привітики. Амір, привітики. Що ви тут займаєтесь? Дякую, Волчара, за трояндочку. Дякую за сердечко, Вадімка. Ой, де ти моя улюблена масочка? Волчара, дякую, дякую. Дякую за трояндочку. Псівочки, псівочки. Думаю лягати, та-та. Ну, типу, як, я ще не думаю лягати, бо я ще на ефір зайшла. Ще годинку теж на ефірі посажу. Давайте, дружненько, потопаємо по екранчику, забираємо всіх топчиків, всіх, хто спливає на чатиках, своїм подарунчиком, Вадімку забрала до себе, друзі, швидесенько. Юзер, привіт, привіт, дякую за подобаєчки. Том, привіт, таке. Давай немножко. Посімочки, приємненько. Давайте, дружненько, топаємо, топаємо по екранчику, дружненько. Ой. Думаю, це ж не лягає. Ну да, логічно, логічно. Юрій, дякую за підписочку. Давайте, дружненько, топаємо по екранчику. Забираємо топчики до себе в друзяки. До речі, ми сьогодні вибились в 43 місце в рейтингу. Були в 25-му, ми змістили. Ех, ех. Безсовісно. Юра, привіт. Сподів на городі вмієш? Звичайно, що вмію. І сапати вмію, корову теж вмію доїти, щоб ти так собі понімав. Якщо тобі вже ж ні наскільки цікаво. Максимка, привіт, привіт. Ого, яка гарненька. Пахібочки, пахібочки. Дивіться, то хрещиться добре. Знаєте, що... Жень, ти чого не спиш? Знаєте, що мені сьогодні сказали, що сьогодні день жіночої дружби? І вітають мене, я кажу, я не вірю в жіночу дружбу, ви чим, ви що? Ваня, привітки, привітки. Юра, дякую за подобаєчки. Давайте топаємо, топаємо, топаємо. Приїжджай весною. Куди саме? Як знав? Що як знав? Хто ж я не вірю в дружбу між жінками? Ігор, привітки. Волчара, дякую за подобайки. Дякую, дякую. Саня, привіт, привіт. Андрій, привітики. Вадімка, дякую за вподобайки. Боже, за підписочку. Нагород. Ну, точний адрес. Діта, привітики. Рюкзак, привіт. Ярослав, Олексій, всім-всім-всім привітки. Пишіть, чим займаєтесь, як ваш настрій. Ярослав, дякую за трояндочку. Чик. Юзер, привіт. Ательчик, чого не спів? Всі на роботу збираються. Юзер, привіт. Яка година? 6:52. Це я ще не лягала спати, теж уявляєте? Пала зранку.
Бувай, юзер, це судьба підписатись. Ти одна, що не боїшся? А, добрі, дякую. Добрий ранку, добрий раночок, мам. Ох, Боже, що ти моя блудна доч. Юзер, привіт, привіт. Як ваше нічого? Розказуйте. Бо я вже сьогодні за всю ніч трошки в ефірі наговорилась, буду відповідати на ваші питання. Я дуже проснулась. Де ти працюєш? Playboy, привітка. Тайсон, привіт. Де носик? Та я вже стерла сердечко на носику. Сердечко собі, сердечко на носику. Але це нереально, щось із нереального. Фантастика. Юрій, привітки. Віталій, привіт, привіт. Тімасік, привітки. Андрій, дякую за вподобаючки. Юсер, дякую, дякую, дякую. Тімасік, привітки. Бодя, салют. Ой. Я сьогодні вся розмальована була. На батлах. Привітки, привітки. А Глинка, привітки. Що ти, Глинка, робиш? Чим займаєшся? Сердечко, дякую за вподобаючки. Денчик, салютики. Коти каже кохання. Ні. Не знаю. Чому такі? То я крутилася ще вчора. Сорі, привітки. На роботу їду. Я поняла. А я на всю ніч заліпла в тіктоці. Добрий ранок, красуне. Добрий раночок. Дякую, дякую всім за вподобайки. Псібочки, псібочки. Юра, привітики. Люба Мира, салют. Юра, чим займаєшся? Як настрій? Десь брязкає, сусіди проснулись. Я з одної сторони, як лягаю спати, оце зранку, як буде ефір, це та спить, не знаю. Як лягаю спати зранку, мене так злить, як сусіди говорять, ну, типу, тут дуже тонкі стіни, і тут чути, типу, що те, що вони говорять. А я уявляю, як їх злить, як говорю я всю ніч. Не знаю, бідненькі. Я б на їхньому місці себе